Чуєш, я вже тут стежку натоптав, дивиться на цю сою, кожен день ходить, що тут міняється. Привіт, Україно! Нині ми знаходимося на полі, де ми, можна сказати, в експериментальному плані посіяли, в експериментальному вигляді посіяли сої. Що ми маємо на сьогодні? Зразу скажу те, що ми знаємо, якби сходи є, сходи не, далеко не ідеальні, але судячи з інформації, яка у нас проскакує в групі час від часу від інших людей, хто частіше, більше має справ з соєю в цьому році, якби у багатьох така біда, якби навіть у, можна сказати, професіоналів цієї справи, саме справи з соєю. В цьому відео ми покажемо вам всю наявну інформацію. Хотілося б почути від вас в коментарях, можна стисло, кому як зручно, що ви думаєте взагалі, реально з цього буде, які будуть проблеми, можливо, при збиранні, чи будуть, чи не буде. Ну і взагалі по бур'янах зараз ми все вам покажемо, по строкам оприскування. Забіжу трошки наперед, орієнтовно ми плануємо через 2-3 дні зробити вже перше оприскування гліфосатом. Тому що бур'яни пруть. Ну, а там уже подивимося, що ви напишете. Якби доба півтори у мене буде, слава Богу, і подивимося, що з чого буде. Значить, якщо спробую так от загальний план. По загальному плані на камері, взагалі дуже страшна картина. Ну, це все тільки за того, що картинка, якби на камері багато рослин сої, паростків, так, не бачить. От, чи за того, що так далеченько, чи ще й за чогось. В реальності ж картинка набагато краща. Ось тут можна, Юр, пройди ось сюди, показати поближче. Значить, виглядає у нас поле загалом ось таким планом. Дивіться, яка вже є. До речі, навчіть рахувати листочки сої. Ну, я так розумію, це або два справжніх, або чотири, як то кажуть. Ось, зведись, будь ласка, на це. Ось так. Навчіть теж, бо є якби сумніви. Є ось тільки-тільки ось вилазить. Ось ще менше є. Тобто, в чому взагалі біда? Посіяна вона 8 числа, да? Ми 8 травня сіяли. Якби, звісно, ми були в курсі, що вночі 8-го пройде, з 8 на 9 пройде добрячий дощ, що ми б її глибоко так не сіяли, а саме сантиметрів на 5 в середньому. Ну, якби ми могли це бачити наперед, то ми б, може, і багато речей би не робили. Але маємо те, що маємо, і у нас, ось бачите, різність сходів. Я до чого і вів оцей цю розмову всю за проблеми при збиранні. Чи не будуть багато проблем, хлопці, по строках дозрівання сої? Бачите, якби ця ж більша, вона ж повинна раніше зацвісти. Ця менша, ця буде пізніше цвісти. От питаннячко до вас, цікаво дуже, що скажете. Чи воно вирівняється все до строку збирання? Сіялося на 15 міжрядів, в рядок якби закладалося 10, від 10 до 15 штук. Значить, є нормальні площі з посівом сходами, а є отакі от якби розбиті, розріджені. Тому ми маємо те, що маємо. Я ж кажу, будемо сподіватися, що щось на перший рік експериментів все ж таки ми щось з неї добудемо і вже попрацюємо над помилками на наступний рік. По бур'янах, значить, що у нас? Ось дивіться, яка лобода. Лобода, ось. Це у нас, коротше, бозна що, не знаю. Це так звана капустка у нас росте. Що тут ще? Лобода. Де-не-де амброзія проскакувала, а он. Є маленька амброзіна. То таке показувати її, якби всі знають, як клята амброзія виглядає. Це ми знаходимося ж на полі, де рихлення ж було там все. Як повинно бути, неначе. Соняшники є, падалиця соняшників. І ззаду у нас, за спиною, думаю, ми пройдемо теж для звіряння, якби, ділянка, де в минулому році вносився гній. Приблизно 40 тонн на гектар, туди-сюди. Там теж, наочно, якби, картина нічим не відрізняється. Що хотілося б по бур'янах сказати, ось ще дивись. Від огорода у нас, де ми бувало, вивозили гній прямо тачкою від свиней, там, від коров. Дивіться, скільки бур'яна. Прямо, от, грубо кажучи, де тачкою возили, висипали, там оце отакі плеса бур'яна є. Ну, от ближче до городу, туди в цю сторону. Якщо подивитися, покажи трошки в сторону огороду, де коптер. Оце отам, отак, от, отакі плеса бур'яна є. Ну, я вважаю, я ж кажу, через пару днів
їх уже треба побризкати. Що скажете, дуже чекаю відповідь у коментарях. Дуже цікаво, якби, чи вірні наші сподівання, чи наміри наші вірні, чи ні. Соя ж є в різних фазах. Ось дивіться, тільки, ну ось, можна сказати, сьогодні-вчора вона тільки ось бідняга вилізла. Ну, якби з Олександром я балакав, от, хто насіння нам підігнав, то, в принципі, я так зрозумів, що вона раундапу стійка, можна шпарить. Шпарить плануємо приблизно літра по півтора на гектар. Ну, це 100 літрів води зальємо, у нас тут 1,6, грубо кажучи, 100 літрів зальємо, якби, на 2 гектари і по 3 літри гліфосату. Чому так? Тому що у нас вже є досвід, ми не знімали цього, було там півтора гектари соняшника, у нас до сходово ми гліфосатиком вжарили, бо була амброзія. Так, і чисто якби експеримент був, що якби не спрацювало, ми б нічого не втратили і просто зробили як треба. А так як спрацювало, ми побачили, що навіть ми там скільки лили? 2 літри, по-моєму, на гектар. Да, десь до 2 літрів на гектар ми там лили. Ну, щоб ви розуміли, амброзія була 15-сантиметрова, і вона вся лягла разом з гірчаком і всім іншим. Будь ласка, покажи. Отут зараз, до речі, у нас цією ночі пройшов дощик невеличкий, десь пару міліметрів, я думаю, було, да? Міліметра 3. І зробив хоч м'якшу земельку зверху, ось бачите, як легко. Бо ось, дивіться, як вона бідненька, ще двоє з-під грудочок вилазили. Що єдине, що ми тут не зробили дарма, це треба було, напевно, після коткування, після того дощу, який, ну так, він заклепав землю чи не заклепав, таке спірне питання було. Не мішало б, напевно, пробурунувати до сходу, щоб корочка така була, тоненька корочка була. Це ми, звісно, прогадали цей момент. Ну це вже в досвід, я відклав шухлядку досвіду. Наступний рік, якщо будуть подібні ситуації, то треба до сходово пробурунувати метеликом. Я маю на увазі міленько, щоб зігнати кірочку. Оцю, щоб ось такого, ось бачите, важкенько і було, на силу вибралося. І далі ось так от є-є-є, нема-нема, тільки вилазять. Ну, звісно, багато хто і не вилізе взагалі. Але, ну, подивимось, коротше. Експеримент на експерименті, я ж кажу, експериментом поганяє. Підійшли ми сюди, де у нас гній був в минулому році внесений, як бачите, можете бачити і залишки минулорічних робіт, тому що ж тут було рихлення всього-навсього, ми задискували пару чи три рази, я тут крутився, щоб більш-менш перемішати з землею, щоб менше втрат було по ДВшки так звані від гною. Ну, візуально, якби тут сходи нічим не відрізняються, не в гіршу, не в кращу сторону. Будемо сподіватися, що якось по бобиках вже буде відрізнятися. Ну, а там побачимо. Також спостерігаємо, тут ось соняшники падаличку теж спостерігаємо. Ну, є-є-є. Ну, тут я не знаю. Та ні, однаково. Падалиця соняшників однаково, що там, що тут, якби, я маю на увазі, порівняно там, де гній внесений в минулому році і не внесений. Камінець ось такий знайшов. Де воно вилазить, я не знаю. Лізе і лізе. Щоб хороше вилазило. Так, ну, по бур'янах тут теж, де-не-де, лобода. Ну, в основному, в принципі, можна сказати, навіть лободи більше. 70% з всіх бур'янів, які є зараз на полі, лобода, так звана. І, знову ж таки, виходячи з нашого досвіду, що там, де бризкали ми до соняшників, до сходово, гліфосатиком, то сподіваюся, що дякуючи форсункам і роса в частності, ми, я скажу, по 1,5 літри дамо і воно згорить усе, окрім сої. Звісно, сподіваюся, що окрім сої. Ось, будь ласка, покажи ще наочний приклад, як соя вилазила. Ну, багато сили, звісно, втрачала на це все діло. Крізь оці щілини, ось тріщини, все. І ось ще йде. Ну, це ж таке, я ж кажу. Аби хто підказав, що дощ буде, то ніхто б глибоко так не сіяв. Ну, то вже втрачене, якби. Маємо на цей день деякий результат, маємо сходи. Я ж кажу, трошки зрідження. А тут ось ідемо, неначе, да, непогано, диви. Ну, є менше, є більше, але так ідеш, є, якби пропусків мало. Тому щось там буде. Соняшники вже по 4 листочки є. Ну, соняшники, вона культура ніжна, тому, я думаю, вони ляснуть і від 1,5 літра гліфосату 100%, тому що тут це у нас, що тут було, це нертусовські
этот був ремісол, по-моєму, посіяний останній раз. Ну так. Да. Від гліфосату, я думаю, він лясне. Тому, якби, ми задоволені навіть тим, що сходи отримані. Тепер головне втримати якби чистоту належну, щоб було все нормально. Ну так, я озираюся. Трошки сміття є. Бо це ж низенько треба буде косити, щоб Славутич не заглотнуло це все діло зайве, якби що там не потрібне. Ну, клацне може потихенько так загальну картинку. Може на екрані щось і буде видно з сої, а може і ні. Ну, а ні, подивимося пізніше, вже як підросте, там буде видніше. Ось диви, ану, тут вроді рядочки непогано оці стоять, ану, попробуй. Приблизь, може, поможе. Фокус дивись. Ну так, якісь лінії є трошки, так? Да? Ну коротше, є. Не тільки бур'яни зійшли, слава Богу, тому щось будемо робити. Дякую за перегляд. На цьому завершуємо. До побачення.